Інформація про начебто замінування переправи через річку Південний Буг надійшла до поліції від чоловіка близько 15 години. На місце прибули спеціалісти вибухотехнічної та кінологічної служб ГУНП, слідчо-оперативна група Центрального відділу поліції, ДСНС, патрульні поліцейські, а також швидка медична допомога. Після ретельної перевірки мосту спеціалісти повідомили – виклик хибний. Рух транспорту мостом обмежувався лише частково. Не виявили жодних предметів небезпечних на місці події. Наразі триває слідство, встановлюються всі обставини. Цей факт про подію внесений до журналу єдиного обліку. Чоловік повідомив цю інформацію про те, що він володіє цією інформацією, тому після того, як буде перевірено і буде встановлено, чи це був жертівник, або це був свідомий громадянин, який мав цю інформацію, передав її до правоохоронців, тоді буде надана правова кваліфікація.